На болотах невідомі почали вершити правосуддя. У понеділок під приціл месників потрапив російський офіцер Станіслав Ржицький. За даними Головного управління розвідки України, він був командиром підводного човна «Краснодар». І саме він віддавав накази про обстріл української території. Цей підводний човен може нести до 4 крилатих ракет «Калібр». Зокрема, ЗМІ повідомляли, що Ржицький віддав наказ про обстріл калібрами Вінниці 15 липня 2022 року. Тоді загинули 23 людини, серед них були діти. Останнім часом високопоставлений військовий у Краснодарі займав крісло замначальника міського відділу по мобілізаційній роботі. В ГУР розповіли, що 42-річного Ржицького застрелили близько 6 ранку в Краснодарі під час пробіжки біля спорткомплексу «Олімп». Невідомий здійснив по офіцеру 7 пострілів з пістолета Макарова. Ржицький помер на місці, а месник втік. Як виявилося, відслідкувати пробіжки офіцера було нескладно. Військовий кожного дня бігав одним і тим же маршрутом і навіть викладав його у публічний доступ. Рашистські телеграм-канали майже одразу повідомили про український слід. Заявили, що вбити військового міг або український диверсант, або найнятий на місці кілер. Але якщо Ржицький був замначальника по мобілізаційній роботі, то, може, варто шукати серед російських мобілізованих. Але це ж не так важливо, важлива виконана робота. Щоб отримувати оперативні новини, підписуйтеся на наш канал, а також не забувайте ставити вподобайки і обов'язково коментуйте відео. Для нас це важливо. Росіяни перекинули партію снайперів-новачків до кордону з Україною. У Центрі національного спротиву налічили близько 80 випускників снайперських курсів, яких кинули ближче до України складати іспити у бойових умовах. Приймати іспити із вбивства російські командири планують уздовж Сумської області. Проте, скоріше за все, замість дипломів та сертифікатів, батьки студентів отримують сповіщення про ліквідацію своїх дітей. Адже є велика ймовірність того, що навіть до складання іспитів снайпери не доживуть. Не в останню чергу і через нову партію снайперів, які будуть тренуватися на кордоні, у Сумській ОВА вирішили евакуювати жителів 5-кілометрової прикордонної зони. Цитата. Цивільні люди на прикордоні гинуть не тільки від артилерійських обстрілів. Зухвале вбивство лісників у Свецькій громаді та жителів Шалигінської громади – справа рук російських ДРГ, які останнім часом все частіше заходять на нашу територію. Знаходження у 5-кілометровій зоні цивільних мешканців не дає змогу нашим військовим ефективно реагувати на ворожі дії, адекватно діяти у відповідь, адже це буде наражати цивільних на ще більшу небезпеку. У військовій адміністрації зауважують, що якщо із січня по липень 2023 року від ворожих обстрілів на Сумщині загинуло 35 цивільних осіб, то за останній місяць загинуло 17 людей, з яких одна дитина. Всі ці люди були вбиті російськими військами у прикордонних громадах області, за що російська армія обов'язково буде покарана. Сьогодні вночі російські загарбники атакували Україну з південно-східного напрямку і запустили по нашій країні 28 шахедів, 26 з них наші захисники змогли збити. Окрім того, наші воїни знищили ворожий вертоліт, 3 ударних безпілотники типу «Ланцет» і 4 розвідувальні дрони. За цю і минулу добу Сили Збройних Сил України завдали по ворожих позиціях понад 20 групових авіаційних ударів. Внаслідок потужної атаки дронів з акваторії Чорного моря постраждав Одеський порт. 2 дрони влучили в адмінбудівлю, уламки збитих безпілотників пошкодили припортові термінали, зокрема Зерновий. Це було очікувано, каже Наталя Гуменюк, бо напередодні в Москву із Тегерана прибули вантажні борти із шахедами. Враховуючи шантажі терористів про те, що вони хочуть перервати Зернову угоду, в принципі все зрозуміло і виправдано. Але сили протиповітряної оборони стали на заваді цим підступним планом, відпрацювали досить потужно. На щастя, втрат серед людей нема. Уламки шахедів падали і на Київщині, пошкодили 12 приватних будинків і багатоповерхівку. Там вибито вікна і двері, посічені фасади та дахи. Траву, що зайнялася, пожежники вже загасили. На щастя, постраждалих немає. Запуски шахедів, запуски ракет, покої Україні не дають вже який час. Тому десь по волі, десь по можливості. Днем, ночью намагаємося зробити все, що можемо для того, щоб
наші громадяни спали спокійно. Аби бути у курсі останніх новин, будь ласка, підписуйтеся на наш канал, ставте вподобайки. Україна сьогодні. Ми працюємо для вас. ЗСУ розгромили кадирівців під Бахмутом. Вони втікають з позиції. Про це повідомили у телеграм-каналі кримсько-татарського руху опору «АТЕШ». Партизани «АТЕШ» зі складу Збройних сил Російської Федерації повідомляє, що кадирівці були розбиті на околицях міста руїни Бахмут. Десятки вбитих та поранених. Вони біжать з позиції не гірше за багатьох мобіків. Разом з ними масово гинуть військові 83-ї окремої десантної штурмової бригади та 57-ї окремої мотострілецької. Це бункер Яритява. Амітява, це амітітігана. Ти ахав, це бункер Яритява. А де ще 200-ти? А? 200 ще там лежить. Давай сюди. Что-то мою хату тоже попали, да? Да, командир. Вот сволочь, а. Я как раз был в КХУ, когда жахнули. Да? А что ты не поругал им, ёлкини? Браво, браво. Ну что скажешь, брата? Жалко пацанов. Будучи у загонах і посилаючи росіян у м'ясні штурми, вони відчували себе господарями Росії. Але як все, швидко змінилося, зазначили агенти АТЕШ. Водночас українські захисники мають значні успіхи на бахмутському напрямку. В АТЕШі наголосили, що скоро варто очікувати гарних подій з міста фортеці. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, і уся команда «Україна сьогодні» працює для вас. Ми шукаємо найактуальніші новини. Залишайтеся з нами. Україна отримає далекобійні ракети від Франції для подальшого наступу. Таку надзвичайно важливу заяву зробив французький президент Еммануель Макрон на полях саміту НАТО у Вільнюсі. Цитую. Щоб ми могли дати українцям можливість завдавати глибоких ударів, зберігаючи при цьому ясність і послідовність нашої доктрини, ми вирішили поставити нові ракети. Кінець цитати. У телеграм-каналах припускають, що мова може йти про ракети Scalp EG. Це французький аналог британської Storm Shadow. Радіус його дії саме експортних прототипів близько 250 кілометрів. Є новини із Великобританії. Там уряд замовив найбільшій оборонній компанії країни боєприпасів на 360 мільйонів доларів, щоб поповнити свої запаси та відправити частину в Україну. Тож, корпорація BAE збільшить свої потужності по виробництву 155-мм снарядів у 8 разів. Грандіозний пакет допомоги отримує Україна від Німеччини. Дві пускові установки «Петріот» та 25 танків «Леопард» та інше озброєння. Про це повідомляє видання «Süddeutsche Zeitung». Цей пакет допомоги вартуватиме 700 мільйонів євро. Що туди входитиме, на саміті НАТО озвучить канцлер ФРН Олаф Шольц. Серйозну допомогу Україні готує Норвегія. Там збільшили розмір фонду воєнної допомоги України з 240 до 930 мільйонів доларів. Австралія тим часом відправить Україні літак-розвідник E-7A Vegetail для захисту гуманітарних та військових вантажів. Він має завчасно попередити у разі виникнення будь-яких загроз для гуманітарної та військової допомоги. Про це повідомляється на сайті австралійського прем'єр-міністра Ентоні Албаніза. Та плани союзників у підтримці України йдуть і далеко за найближчі місяці. Польський президент Анджей Дуда заявив, що після закінчення війни в Україні НАТО може відправити миротворчу місію для забезпечення дотримання режиму припинення вогню. І якщо Альянс прийме це рішення, то Польща відправить в Україну своїх військовослужбовців. Саміт НАТО у Вільнюсі офіційно розпочався буквально пару годин тому. Та ще до цього моменту сьогодні лідери країн зробили важливі заяви. Головним спікером був генсек НАТО Єнс Столтенберг. Він запропонував пакет із трьох елементів з більш практичною підтримкою та багаторічною програмою для забезпечення повної оперативної сумісності між українськими силами та силами НАТО. Столтенберг наполягає, що це наблизить Україну до Альянсу. Він також озвучив ключові повідомлення щодо загроз з боку Росії. Так, Росія повинна знати, що ядерна війна не може бути розв'язана, і РФ має прибрати свої війська із Запорізької атомної електростанції. Столтенберг вважає, що Путін недооцінив українські військові сили. Він пішов на війну, що було менше НАТО, а
НАТО побільшало. Натомість помічник президента Сполучених Штатів з нацбезпеки Саліван сказав, що не вірить, що Україна за підсумками саміту отримує конкретну дату вступу до НАТО. Цитата. На наш погляд, робота Альянсу з Україною полягає в тому, щоб позначити шлях реформ, а потім домогтися того, щоб Україна рухалася в цьому напрямку. Кінець цитати. Президент Польщі Анджей Дуда пояснив нерішучість із прийняттям України в НАТО. Потрібно розуміти, якби Україну прийняли до НАТО сьогодні під час війни, вона насамперед зажадала б застосувати п'яту статтю. Це не лише занепокоєння Німеччини, це побоювання, яке існує у багатьох країнах. Кінець цитати. Мова йде про п'яту статтю, яка передбачає військову допомогу НАТО в разі нападу. Та Дуда підкреслив, що Польща зацікавлена, щоб Україна якнайшвидше вступила до НАТО. І, зокрема, тому, що Україна має сильну армію з великим досвідом. Про якнайшвидший вступ України до НАТО, але після закінчення російсько-української війни, заявив і міністр оборони Великої Британії Бен Уоллес. Ось його слова. Коли б не закінчився цей конфлікт, ми повинні бути готові якомога швидше прийняти Україну в НАТО. Це дійсно важливо, тому що Росія в першу чергу чіплятиметься до країн, які не змогли вступити або переходять від нечленства до членства. Це може зробити їх вразливими, сказав міністр. Він також зазначив, що членство країни у стані війни створює загрозу для Альянсу. Та беззаперечну підтримку Україна, яка над зусиллями стримує російську навалу, має серед мешканців литовської столиці, що приймає саміт НАТО. У центрі Вільнюса майорять синьо-жовті прапори. У громадському транспорті транслюють висловлювання політиків про місце України в Альянсі. А до медіа-центру саміту міжнародні журналісти проходять коридором болю, який щодня відчуває Україна. Так називається інсталяція. Міністр оборони України Резніков прибув на саміт НАТО, щоб підписати меморандум про тренування українських льотчиків. На короткому інтерв'ю перед офіційними зустрічами він повідомив журналістам, що підпише угоду зі своїми французькими колегами. Водночас Резніков відмовився обговорювати з пресою членство України в НАТО. Лише констатував, наша мета – повноправне членство в Альянсі. Раніше повідомляється, що наші пілоти зможуть почати навчання вже у серпні, а самі літаки Україна отримає через 6-7 місяців. Однак деякі країни затягують графік тренувань. Водночас сьогодні на саміті зазначили, тренування коаліція почне наприкінці літа. До коаліції входить Данія, Нідерланди, Бельгія, Канада, Люксембург, Норвегія, Польща, Португалія, Румунія, Швеція та Велика Британія. Підтримують українських льотчиків і у Вільнюсі. Тут на громадському транспорті розмістили ось такі плакати. Поки ви чекаєте на свій автобус, українські льотчики чекають на F-16. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. Україна сьогодні. Тільки тут найсвіжіші новини. Воїни ЗСУ – це, мабуть, єдині люди, які найменш активно спостерігають за самітом НАТО. Їм просто ніколи, адже вони тотально і безжалісно продовжують контрнаступ України. Можна совершенно точно констатувати, що це наступлення почалось. І сьогодні їм є чим похвалитися навіть більше, скажімо, аніж учора. Адже сьогодні ЗСУ знищили цілого російського генерала з цілою купою офіцерського складу окупаційних військ. Вопрос тільки був в тому, коли це произойде. Так, це було дійсно питанням часу. І так станеться з кожним окупантом. Всі вони підуть вслід за генерал-лейтенантом Олегом Цоковим, якого сьогодні засмажили в тимчасово окупованому Бердянську. Це робота британської ракети «Шторм Шадоу», яка поцілила в бердянський готель «Дюна». Тепер його можна назвати «Дюна орків» або «Дюна попелу» чи щось наподобі. Все йде по плану. Цоков був заступником командуючого Південного воєнного округу росіян. Земля скловатою, як то кажуть. Окрім цього, станом на 19.00 в тимчасово окупованому Бердянську зафіксовано щонайменше ще 6 вибухів. Прильоти були по промислових районах міста, тобто ЗСУ працює по логістиці окупантів. В
Гучно було також в іншому місті Запорізької області – Токмак. ЗСУ перевірили на увагу ППО окупантів, яке виявилось поганеньким – 8 прильотів. Гучно було і в тимчасово окупованому Скадовську. Там зафіксовано щонайменше 3 вибухи. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на наш YouTube-канал «Україна сьогодні». Далі буде. Саміт НАТО у Вільнюсі розпочався з не надто приємних новин. Ще до початку стало відомо, що підсумковий документ не буде містити запрошення України до переговорів про членство. Головною перепоною на шляху отримання Україною політичного запрошення щодо членства в НАТО є саме позиція Німеччини та особисто канцлера Олафа Шольца. Нібито Німеччина під час переговорів з іншими країнами Альянсу наголошувала саме на тому, що різкі кроки в бік членства України в НАТО можуть розпочати Третю світову війну з Росією. Після того, як ця інформація стала відомою, Володимир Зеленський різко розкритикував країни Альянсу. Він назвав безпрецедентним і абсурдним, коли немає жодних часових рамок і для запрошення, і для членства України в НАТО. Сьогодні я поїхав дорогу сюди з вірою у рішення, з вірою у партнерів, з вірою у сильне НАТО. У НАТО, яке не сумнівається, не втрачає час і не озирається на будь-якого агресора. Та й рає НАТО, куріс не бійоє, куріс не... Вся Україна очікувала офіційний виступ президента Володимира Зеленського в НАТО, але його не було. Натомість Володимир Зеленський виступив на концерті в підтримку України на головній площі у Вільнюсі. З собою Зеленський привіз прапор України з Бахмуту, який підняли на головній площі Вільнюса під урочистий гімн України. Нашу свободу. Український прапор, хоч і побитий кулями, але живий, гордий та вільний, означає, що і кожен прапор нації Європи буде живим, гордим та вільним. Ір Україна свєльова, норс... Там, в руїнах Бахмута, на полях інших битв, в Україні залишаються розбитими російські загарбницькі амбіції. І не Україна чи хтось інший в нашій Європі, а саме вони, російські загарбницькі амбіції, будуть в руїнах. Ір бутен тенейс Бахмуто грюв'єсейс лукосе. Президент України досі активно намагається змусити країни-члени НАТО переписати підсумкове комюніке саміту Альянсу. Україна ж, звісно, очікує, що отримає на саміті запрошення стати членом Альянсу. Я хотів би, щоб ця віра стала впевненістю у рішеннях, на які ми заслуговуємо. Всі ми заслуговуємо, і яких очікує кожен наш воїн, кожен наш громадянин, кожна наша мати, кожна наша дитина. І хіба це за велике бажання? Ір аж ти наречив. Ми всі, українці, сподіваємося, що так воно і буде. А ви підписуйтеся на наш канал та ставте вподобайку, якщо ще, звісно, досі цього не зробили. Генсек НАТО Єнс Столтенберг дав довгоочікувану прес-конференцію у Вільнюсі і назвав основні тезиси по Україні. Тож країни-члени узгодили остаточне комюніке щодо вступу України в НАТО. Серед головного те, що НАТО погодилося прийняти Україну в Альянс без ПДЧ. Утім, поки йде війна, про вступ України до Альянсу йти не може, зауважив Столтенберг. Цитую, для України вступ до НАТО складається з одного кроку, а не двох. Коли ми дійдемо згоди серед членів НАТО, то видамо запрошення Україні. Це чіткий шлях до членства України в НАТО, сказав Столтенберг. Тож щойно всі союзники погодяться, Україна виконає всі умови, Україна отримає запрошення в Альянс. Лідери країн-членів ухвалили пакет підтримки для України, який передбачає довгострокову програму військової допомоги по 500 мільйонів доларів на рік для модернізації української армії та повного переходу на стандарти НАТО. Запуск Ради України-НАТО. Перше засідання відбудеться вже завтра за участю президента Зеленського. На ньому мають погодити план вступу України до Альянсу. По словам Столтенберга, Україна вже просунулася далі у вимогах і Україна стала ближчою до НАТО.
У рішенні Вільнюського саміту НАТО немає переліку умов, які має виконати Україна, але визначений механізм щодо їхнього оцінювання. Утім, в списку є боротьба з корупцією, реформи органів держуправління, зокрема сектору безпеки та оборони, а також перехід на стандарти НАТО. Отже, інструментом визначення та контролю необхідних для вступу реформ замість ПДЧ стане річна національна програма РНП. Цей інструмент вже є у розпорядженні України. Цитую, міністри закордонних справ країн НАТО регулярно оцінюватимуть прогрес за допомогою адаптованої річної національної програми. Наразі в рішенні підкреслюється, що лише в разі завершення РНП Україна отримує запрошення до НАТО. Радник голови Офісу президента України Михайло Подоляк заявив, цитую, «Ми знали, що сьогодні не отримаємо конкретного запрошення в НАТО». Ми ж з вами свідомі того, що ніхто не готовий, окрім України, нести ці, відповідати на ці виклики абсолютно так, як відповідає Україна. І ми були з вами свідомі того, що НАТО зробить тільки перші кроки. Ми зараз чітко розуміємо ці кроки. Перше, це довгострокова програма, це відмова від ПДЧ для України. Ну, тобто не треба буде оце йти через приймальню, да, скажімо так. Це конкретна рада політичної інтеграції і так далі, тому подібне. Ось такі новини. Ви підпишіться на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.